Джадор Стайл. Шукаєте салон краси у Львові, якому б могли довірити себе? Джадор Стайл. Львів Арт – це програма, у якій сконцентровані найкрутіші події культурної столиці країни. Щодня наші журналісти працюють для того, аби глядачі телеканалу «Правда тут Львів» знали про все і про всіх. Секрети львівського шоу-бізу, найгучніші анонси подій, ексклюзивні подробиці із життя зірок. Про все це ви дізнаєтеся лише з нами. У студії Тетяна Іванів, і сьогодні я розповім вам про таке. Виставка живопису «Світло і тіні літнього міста». У Львові відбудеться вечірка «Шмотка паті». Лесик Турко розповів про свої творчі плани. Концерт «Від Англії до Австрії» пройде у культурній столиці. Початком літа місто змінює ритми, акценти зміщуються, дні пульсують і згасають, залежні від примх погоди, щільності справ, зустрічей і нагод перевести подих. Саме це у своїх роботах прагне донести талановитий художник з Івано-Франківщини Петро Сипняк. Виставка живопису «Світло і тіні літнього міста» проходить у кав'ярні-галереї «Штука» і триватиме до 30 липня. Напевне, у кожного із нас, а особливо у дівчат, у гардеробі є одяг, який і викинути шкода, і носити більше не хочеться. Для того, аби не збирати колекцію з непотрібних речей, ви можете їх обміняти на те, що вам справді стане необхідним. 6 липня на вулиці Молярській, 2А, о 5 годині вечора відбудеться вечірка «Шмотка паті», де кожен з присутніх зможе поділитися речами, яким він більше не користується, але які, можливо, стануть цікавим для когось іншого. Окрім цього, програма передбачає чайок та тепле спілкування. Думаю, буде дуже цікаво, тому не пропустіть! Вихід з гурту «Дзідзьо» не означає завершення музичної кар'єри. Екс-учасник колективу Олег Турко, більше відомий як Лесик, не перестає дивувати своїх шанувальників ані на мить. Музикант розповів в нашій Каріні про те, які завдання поставив перед собою та як планує їх реалізовувати. Детальніше про все дивіться у нашому сюжеті. Напевне, багато хто з вас знає талановитого мегапозитивного українського співака, екс-гітариста та засновника гурту «Дзідзьо» Лесика Турка. І на бабі удивився, та чуть мені на бошку сорелік не приземлився. Я вірю в ГМО, але не вірю в НЛО, та світам вилізло таке, що просто ого-го. Вихід з колективу став шокуючим для прихильників музиканта, адже нічого наче не передбачало такого повороту подій. Я взагалі нічого не збирався, ні продавати, ні не виходити ніколи. Мені комфортно було, я жив тим життям, все мені було добре. Mason Entertainment, три власники. І так, як я розумію, для чого три, якщо можна бути в два? Як говориться, здався без бою, ніби і все влаштовувало. І йти нікуди не хотілося, але в підсумку заяву про вихід зі складу гурту «Дзідзьо» музикант, як бачимо, все ж таки написав. За словами Михайла Хоми, у статутний капітал гурту «Дзідзьо» Лесик вніс 50 тисяч гривень. Після виходу зі складу колективу музикант виставив умову компенсувати його частку розміром в 5 мільйонів 202 тисячі гривень, тобто більше, ніж в 100 разів. Проте в результаті його прохання не вдовільнили. Свою 50-відсоткову частку у проєкті «Дзідзьо» Олег Турко переписав на пані Ольгу Кузьменко, матір Андрія Скрябіна, який був ініціатором створення колективу. Незважаючи на всю цю ситуацію, чоловік не розгубився, а навпаки активно продовжив творчу діяльність. Знаю я, що не хотіла ти жити так, як я живу. І тоді, коли я падаю, сам стаю і знову йду. Я встаю і знову йду. Лесик повідав нам свої плани та розповів дещо стосовно власних музичних проєктів. На сьогоднішній день маю два проєкти. Один «Дзідзьо», так як хтось знає, хто слідкує, то знає. Ну, а другий «Лесик сам», де я зараз тут дуже серйозно за то берусь. Там вже досвід великий, чесно кажучи, там ще згадується ще
старих часів, і група «Форте», і Кузьманок, одним словом, все на світі. От. І збираюся десь, буквально, думаю, приблизно десь в вересні місяці вже почнемо сольники давати. Хочу зробити один концерт на день народження Андрія, 17 серпня, в Кривому Розі, там, де він загинув. В нього якраз день народження, тобто то. І хочу на тій сцені, звідки він поїхав, хочу зробити такий концерт і в пам'ять його, і щоб люди, ну, тобто на день народження, ну, то не всі плачуть, тобто продовжити його, ну, не то, що кар'єру його, але свою, але іменно в той день. Тобто він там зупинився, а я почну. Ну, десь якось так. Бачимо, Лесик – людина творча та наполеглива. Ми не сумніваємось в тому, що у нього все вийде, тому бажаємо йому удачі і успіхів у всьому. Львів'ян та гостей міста запрошують на виставку «Атлас», яка відбудеться у торгово-розважальному центрі «Форум Львів». Живописні роботи презентує художниця Ольга Ставникович, яка через свої роботи висвітлює власне авторське бачення цього світу. На полотнах відвідувачі побачать пейзажі, які мисткиня створювала, надихаючись незабутніми подорожами. Виставка тішитиме око відвідувачів до 31 липня. Якщо ви не знаєте, як провести літні вечори так, аби вони стали справді незабутніми, в такому разі дивіться огляд нашої афіші. Бо про усі культурні події Львова детальніше ви дізнаєтеся саме там. Австрійський композитор Матіас Георг Кендлінгер запрошує на фестиваль музики його творів. Протягом 3 днів, в період з 13 по 15 липня, виступатимуть понад 120 артистів симфонічного оркестру «К&К Філармонікер», Українського національного хору «Львів», запрошених українських та закордонних музикантів і диригентів у приміщеннях Львівської філармонії та Палацу Потоцьких, які виконуватимуть твори Матіаса Кендлінгера. Катерина Бужинська не один рік хвилює серця і душу своїх шанувальників. Жива сексуальність, надзвичайна енергетика, оригінальний і розкішний голос – три складові її успіху. Вона одна з небагатьох співачок, яка проникливо доносить до глядача на концертах всю свою внутрішню красу. Катерина Бужинська – володарка гран-прі, 5 міжнародних конкурсів і більше 25 міжнародних премій. Під час концерту можна почути і насолодитися як прем'єрами нових пісень, так і популярними шлягерами. Виступ пройде 16 липня в приміщенні кінопалацу імені Олександра Довженка о 7 годині вечора. Символами театрального та музичного мистецтва у стародавній Греції стали Авлос та Кіфара, на яких грали боги Діоніс та Аполлон. Органісти та композитори, які пишуть для цього інструменту, часто молитовно звертаються до Всевишнього. Свій сольний речиталь органістка Олена Мацелюх уклала з творів композиторів різних епох, конфесій і християнських земель. Виступ відбудеться 18 липня о 19:00 у приміщенні Львівської філармонії. Людина-павук – повернення додому. Після історичної зустрічі з командою месників, Пітер Паркер повертається додому, намагаючись зажити звичайним життям під опікою своєї тітки Мей. Але тепер за Пітером наглядає ще дещо. Тоні Старк бачив людину-павука в справі і повинен стати його наставником. Коли новий лиходій стерв'ятник загрожує знищити все, що є дорогим Пітеру, приходить час довести всім, що таке справжній супергерой. Війна за планету мавп. Армію генетично модифікованих мавп очікує новий виклик. Вони змушені вступити в смертельну сутичку з армією людей під керівництвом безжалісного полковника. Після неймовірних втрат серед своїх воїнів, вождь мавп Цезар починає особисту боротьбу з темними інстинктами і збирається помститися за весь свій вигляд. Врешті-решт він і полковник повинні будуть зійтися в епічній битві, яка вирішить, хто тепер буде правити на землі – люди або мавпи. Дюнкерк. Фільм розповість історію чудесного порятунку більше 300 тисяч солдатів в ході Дюнкеркської операції, що мала місце на початку Другої світової війни. Події починаються з оточення сотень тисяч британських і союзних військ силами противника. Спіймані в пастку на пляжі і перебуваючи спиною до моря, вони стикаються віч-навіч з нерозв'язною ситуацією. Тим часом, як лещата противника стискаються все сильніше і сильніше.
Разом із встановленням нового типу симфонічних органів винахідника Арістіда Кавайє-Коля Центр розвитку органного мистецтва зміщується до Франції, де ціла плеяда органних композиторів творить неперевершену музику. До них ми можемо віднести В'єрна, Турне Міра, а також Месіана, з чиїми творами ви зможете ознайомитись на концерті від Англії до Австрії. Окрім цього, слухачі матимуть змогу почути сучасне трактування органного мистецтва у музиці австрійця Давіда Нільса Лякура та англійця Джона Раттера. Виступ відбудеться у Львівській обласній філармонії 23 липня о 19:00. Наразі це все. Якщо ви хочете бути в курсі всіх найкрутіших подій свого міста, тоді стежте за нами в соціальних мережах, а також підписуйтесь на наш канал в YouTube-сторінці. Вже завтра ми розповімо вам багато цікавого. Тому о 19:45 вмикайте Львів Арт на телеканалі «Правда тут Львів». Ми здивуємо вас. Цілую. Бувайте!